Лика – это женщина, она моя. Казка – это мужчина. Мужчина пришел на свидание к женщине, принес яблоко. И говорит, вот тебе яблоко. А Лейка, Лейка с хвостиком, неправильной гендерной ориентации, говорит, зачем мне яблоко? Яблоко это запретный плод. Это была просто шутка. Я радуюсь тому, что вам весело. Гарно, дякую. Дякую. Вельми шановні. Дякую. Справа в тому. Дякую. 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 Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Але, до речі, до дякую. До речі, дякую, треба ще додати. Дякую. О, слухай, Льоня. Будь ласка. Я тобі погано не... Пане Василій Максимович, бо я вас чую. Бо я мало, дякую, бо дякую. Я мало соображаю. Дякую. Я мало соображаю. Дайте я про просвідчення скажу. Дякую. Ми живемо, дякуємо. Дякую. І ще раз дякую. Дякую. Скучні часи. А справа, тому, дякую. А справа в тому, що дякую, дякую. Що часи такі за дякую. Та дякую, дякую, третій раз дякую. Ну дякую, ну. Хіш хвалити, do you speak English? Do you speak English? Дякую. Скажіть мені, будь ласка, дякую. Коли у нас постачання дякую. Буде постійне? Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Спасибо. Скажіть мені, будь ласка. Дякую. У нас є можливість змінити. Дякую. Коли буде електропостачання? Дякую. Дякую. Завтра. Дякую. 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 О, все. Тешик. Ну, ти...